раді вітати вас на нашій сторінці. Нарешті настала весна, та після довгої зими потрібно облаштовувати садки, газони та прибудинкові території. Якісно та швидко це можна зробити за допомогою спеціального інструменту, який ми використовуємо 1-2 рази на рік. Але щоб заощадити гроші на придбанні нового інструменту та місці зберігання для нього, наш магазин пропонує оренду інструмента. Саме інструмента садового, який ви бачите поряд зі мною. Але особливу увагу хотілося б звернути на такі інструменти, як скарифандер-аератор, за допомогою якого можна насичувати ґрунт киснем та прибирати з газонів суху траву та листя. Мотооприскувач, за допомогою якого можна легко та швидко оприскувати дерева та газони та кущі. Садовий пилосос, мотобур, і ще хотілося б звернути увагу на каток та аератор до нього, за допомогою якого можна насичувати ґрунт киснем та після посіву трави углажувати ґрунт. Нагадуємо, що разом з нами ви економите свій час та гроші. Чекаємо вас в нашому магазині. ТЦ «Веселка».